Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати ідеї страв, які можна приготувати на обід. Всі інгредієнти, які використовувала страви, залишу внизу в описі під відео. Отже, сьогодні хочу вам показати і запропонувати такі ідеї, як соковитий шніцель. На гарнір у мене буде картопля і салат з буряків, курячі гумілки в соусі зі сиром маскарпоне і сушеними помідорами. На гарнір буде картопля, м'ясо в смачному соусі, на гарнір каша, також курячі гумілки запечені з картоплею і овочами, також буде салат. Запропоную вам приготувати червоний болгарський перець з начинкою булгур з м'ясом меленим. Буду готувати його як ось в таких половинках, з сиром посипаним і в цілісності. І наступна страва – це м'ясні фрикадельки в ароматному соусі з кропу. І до них буде на гарнір картопля і на салат засмажені бурячки. Перша страва – це у мене шніцель з картоплею. Далі на жир з бекону викладаю підсмажувати цибульку. Коли вона обсмажиться до ледь золотистого кольору, викладаю гриби. Коли випарується вся рідина, грибочки також підсмажаться добре, викладаю бекон до грибів. Томатну пасту та решта всі приправи. Все добре перемішую.
Доливаю вершки, трішки додала до вершків води. Трішки перемішую і виливаю в форму, в якій і буде запікатись м'ясо в соусі. Шматочки м'яса викладаю в соус. Трішки його заглиблюю, щоб воно все покрилось соусом. І ставлю в духовку випікатись. М'ясо м'якеньке, гарно стушилось, також стушилися добре овочі, які були разом в цьому соусі. І тепер потрібно мені загустити цей соус, тому що він досить ріденький. Для того розвела сметану в воді, додала трішки борошна і доливаю до соусу. Перемішую і ставлю в духовку, щоб соус ще раз перекипів 2 хвилинки. Текстура буде густішою і, звичайно, соус буде подібний уже на соус, буде набагато кращим і смачнішим. І ось так виглядає соус, коли він уже загуснув. Дуже смачний, ароматний, багато грибочків, також тут цибулька, м'ясо. Дуже добрий соус підходить не лише до каші, але й до картоплі, макарону, рису чи будь-якого гарніру, який вам смакує. Адже у кожного своє подобання, до якого гарніру цей соус подавати. Подавати буду з кашею, тому що з кашею ми не так часто їмо, як і соуси, тому вирішила приготувати кашу. Люблю, щоб вона була розваристою і ззовні поливаю соусом. Також прикрашаю нарізаною зелені петрушки. І ось так виглядає ця смачна страва, дуже ситна. Звичайно, рекомендую вам також спробувати, думаю, що вам цей соус з грибочками і з м'ясом також дуже сподобається. Наступна страва – це у нас м'ясні фрикадельки в ароматному соусі з кропом, також з овочами, морква, цибулька. На гарнір приготувала картопельку, а на салат – засмажені бурячки. Розпочинаю з нарізання і обсмаження цибулі. Обсмажену цибулю додаю до фаршу, він у мене вже змелений за кадром. Також додаю яйця, приправи і добре все перемішую. Приблизно 2 ложки загальної кількості цибулі залишила для приготування бурячків. Формую фрикадельки, обмакую їх в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажувати буду з обох сторін на високій температурі. Нарізаю шматочок цибулі порей. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Пучок кропу нарізаю дрібненько. Вкладаю його в сковорідку. Далі фрикадельки також викладаю до сковорідки. Заливаємо бульйоном або водою. Додаю нарізану частинками моркву. Додаю сіль, перець і прикриваю кришкою, щоб фрикадельки тушились. За цей час натираю на терці середніми очками сир. Коли фрикадельки готові, додаю вершки і додаю сир. Перемішую і залишаю на 2 хвилини, щоб сир розтопився. Далі роблю салат з бурячків.
Бурячки відварені, натираю на терці з грубими очками. В сковорідці, в якій у мене залишилось 2 ложки цибульки, викладаю на терті бурячки. Приправляю їх і залишаю обсмажитись. Відварила картопельку, додаю шматочок масла, молоко, сіль, перець і добре все переминаю. І викладаю все на тарілочку. І ось така ситна і смачна страва в нас виходить. Дуже швидко готується все, дуже все просто, мінімум інгредієнтів, але зате як смачно. Чудовий соус кропу підкреслює прекрасно такі м'які соковиті фрикадельки. Дуже вони гарно підходять як і до картоплі, так і до інших гарнірів. Звичайно, кожен обирає вже на свій смак. Думаю, що до будь-якого гарніру можна використати цей соус і також м'ясні фрикадельки. Буде дуже смачно. Наступною стравою буду готувати смачний соковитий фарширований червоний болгарський перець. Начинкою сьогодні служитиме у мене булгур з м'ясом, і перець буду готувати як в цілісності, так і ось в таких половинках зі сиром. Залишайтеся зі мною, надіюсь, ідея цього приготування перцю вам також сподобається. Цибулю розрізаю на половину і нарізаю невеличкими кубиками. Відправляю на сковорідку обсмажуватись. Моркву натираю на терті з дрібними очками. Коли цибулька обсмажилась до прозорості, додаю на терту моркву. Взяла добрий пучок кропу і петрушки, нарізаю дрібно. Коли овочі підсмажились до золотистого кольору, додаю томатну пасту та томатний соус. Доливаю трішки води. Додаю сіль та перець за смаком, також 1 ложку майонезу і 1 ложку сметани. Залишаю перекипіти ще 1-2 хвилинки. Кожен перець болгарський всередині натираю трішки сіллю і тоді вже закладаю начинку. Вирішила сьогодні ще начинити болгарський перець червоний половинки, буду їх запікати в духовці і в кінці посиплю натертим сиром. До половини соусу витискаю кілька зубчиків чеснику. Далі доливаю ще води, добре перемішую, і цим соусом нам потрібно буде залити перці. В каструльку спочатку заливаю ті перці, які є повністю цілі, і також заливаю ті перці, які є в формі для запікання. Також після того, коли додаю води, не забуваю ще додати приправ, якщо їх там не вистачає. І ті, і другі перці посипаю трішки зеленню.
І ось так виглядає перець болгарський в цілісності, який я буду готувати. Звичайно, прикриваю його кришкою і готується він у мене на маленькій температурі. Ну а перець в формі для запікання, звичайно, ставлю в духовку. Жовтий сир твердий натираю на тарті середніми очками і посипаю цей перець, який в мене готувався в духовці. І ще раз ставлю в духовку лише для того, щоб сир розплавився. Можна залишити надовше, щоб сир запікся і мав золотисту скоринку. Зараз показую перець, який у мене запікався в духовці. Гарно запікся і також досить смачний. Зовні посипаю зеленню, розрізаю на половинку. І ось так він виглядає зі середини. А ось і перець болгарський, який випікався в каструльці, також дуже смачно і апетитно він виглядає, гарно смакує. І, звичайно, поливаю його соусом. Соусу у нас є достатньо. Перець частинками також можна полити соусом. І також його розрізаю, і ось так він виглядає зі середини. Якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую вас підписатись. Також, якщо відео сподобалось, рецепт, поставте, будь ласка, лайк. І поділіться в коментарях, чи сподобався вам рецепт, чи ви готували, чи, можливо, будете готувати. Як він вам смакував? Далі ділюсь з вами рецептом. Називається він гумілки з курки з сушеними помідорами і сиром маскарпоне. Я взяла 4 курячі гумілки і буду їх обсмажувати на сковорідці з обох сторін до золотистого або до ледь золотистого кольору. Попередню шкіру зняла, так як її не люблю. Якщо ж ви шкіру любите, то ж не потрібно її знімати, обсмажуємо разом зі шкірою. Далі приготовляємо наші інгредієнти, які знадобляться нам до нашої страви. Грибочки нарізаю не дуже дрібно, тому що все рівно після смаження будемо їх блендувати. Окремо до посудини вливаю гарячу воду і розводжу бульйонний кубик. Можна додавати оригінальний бульйон, овочевий або ж м'ясний. Курячі гумілки забираємо з нашої сковорідки, а на сковорідку викладаємо підсмажувати грибочки. До грибочків додаємо приправи. Додаю сушені помідори з чесничком, також ще додатково видавлюю чесничок через чеснокодавку. Додаємо наступні наші всі приправи, все добре перемішуємо і залишаємо обсмажуватись. І буквально через 2-3 хвилини вливаємо наш бульйон, також додаємо сир маскарпоне, трішки його розмішуємо, в загальному сир розтопиться в гарячому бульйоні і викладаємо гумілки з курки. Вони в нас будуть тушитися, адже вони підсмажились лише на високій температурі з обох сторін, тож будемо тушити вже до готовності. Коли гумілки будуть м'якими, виймаємо їх з соусу, а сам соус блендуємо. На сковорідку виливаю соус, додаю трішки вершків, перемішую і залишаю на одну хвилинку ще поготуватись. Загальному до соусу можна також виложити наші гумілки, а можна і не викладати, це хто вже як бажає. До гумілок на гарнір приготувала картопельку, виложила її на тарілочку, також виложила нашу гумілку і все полила соусом. Зверху, щоб гарніше виглядало, посипала зеленню петрушки. Подивіться, як красиво виглядає ця страва, можна її приготувати як на обід, так і на вечерю. Дуже смачно, дуже просто і легко. І остання ідея – це у мене запечені гумілки курячі з картопелькою. Still
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get.